Слава Україні! Руно в ефірі. Рівно місяць ми до року повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 11 місяців війни, втрат, смертей, геноциду, обстрілів, 11 місяців звитяги. Про те, як ми жили перші дні війни, ми будемо говорити, напевно, вже після перемоги. Але от публічну дискусію я зараз порівняння зроблю, щоб ви розуміли. Я пам'ятаю, як там перші дні або тижні відвантажували і роздавали стінгери. Я це дуже добре пам'ятаю. І так всі тішилися, тому що є чим захищатися, друзі. А от сьогодні перед ефіром, буквально 2 хвилини тому, Шольц погодився надати Україні бойові танки. «Леопард-2» вже скоро, напевно, в Україні. Це повідомляє Держпігель. Всі посилаються на це видання. Ну, про цю зміну, про цю еволюцію будемо говорити з Олегом Ждановим. Олег Володимирович, вечір вам добрий. Добрий вечір. Я так розумію, от позаду вас там статуетка чи ягуар, ну, дуже схоже на леопарда, мабуть, леопардець. Леопард. Ви підготувалися, бачите? Це ви маякуєте такому? Шольцу більше танків. Мабуть, я відчував. Ну, я думаю так, що, ви знаєте, одна людина не може вистояти проти всіх. І такий шалений тиск. До речі, от подивіться навіть на обкладинки деяких видань, європейських видань, які карикатури намалювали відносно Олафа Шольца. Як він тримає там леопард, не дає їхати, як там ствол за танк опустив в землю і таке інше. Ну, я думаю, це те, що ми бачимо, карикатурні картинки, але там політичний тиск був дуже, дуже серйозний. І рано чи пізно це повинно було статися. Єдине, що я думав, що буде, спочатку вони дадуть дозвіл на передачу інших країн-партнерів Україні танків «Леопард», а потім вже будуть передавати самі. Справа в тому, що ще в неділю з'явилося повідомлення, що начебто Бундесвер підготував партію в 19 танків, але в версії А5. Це версія набагато ліпша, ніж А4, і це версія, яка може вести бойові дії в умовах застосування алгоритмів штучного інтелекту. З'явилася інформація, давайте трошки подробиць додамо, тому що мені здається, що це якийсь новий етап. Ну, крига скресла, отак кажуть, що це версія 2А6, це передостання модель, наскільки модифікація, точніше, те, що я прочитала. Додайте, будь ласка, більше до цієї інформації. Ще пов'язує з минулим нашим останнім ефіром, я казала, що говорять про те, що дадуть роту. Я кажу, це 14 танків, це багато, це мало. Ви сказали, ні, ти дуже жадібна, це лише 10. Але принаймні щонайменше 10 зараз Шольц погодився дати. Ні, там давайте внесемо ясність. Справа в тому, що в натівському стандарті рота може налічувати і 14 танків. Отак. Так що можливо, що це і буде 14. Стосовно версії, от я знаю інформацію, що, до речі, Польща може передати нам леопарди в версії ПЛ. Це польська версія цих танків, і у них, до речі, ліцензія є на право виробництва цих танків, і тому вони збирають, польська версія, на якої відповідає німецькому варіанту, на сьогоднішній день не готовий сказати, треба ретельно вивчити це питання. Решта в основному буде передавати в версії А4, це саме розповсюджена і саме багаточисельна версія. Ну, а сама Німеччина, справа в тому, що в версії А6 їх доволі мало. Зараз А7 виробляється, навіть там вже є різновиди 7-ї версії. Але все ж таки, от я чув про версію А5, що вони дають. Ну, якщо я помиляюся, значить це дуже добре. 6-та версія набагато ліпша. Чим вона ліпша? Я трошки додам про стрімкість процесу. Вчора офіційно Польща каже, ми звернулися до Німеччини з проханням віддати «Леопард» Україні. Завтра, в середу, ми очікуємо офіційної відповіді Німеччини. Німеччина пообіцяла дуже стрімко все це розглянути. Сьогодні вже інсайдерські якісь медіа пишуть, що буде погоджено, буде відповідь ствердна. Так. Сьогодні ми бачимо вівторок до офіційного дозволу. Я би додав ще більше. Давайте почнемо з Анни Лена Бірбок,
яка в понеділок сказала, що скоріш за все ми дамо згоду. І після цього в уряді Німеччини одразу була заява, що а ніхто ще не звертався. І тоді, в понеділок, після обід, прем'єр-міністр Польщі одразу офіційно подав заяву. І Польща висловила бажання так отримати відповідь. І сьогодні ми маємо вже відповідь. І бачите, як Шпігель — це не останнє видання в Німеччині, але тут треба подивитися. Тут може бути тонкощі переводу. Це згода на передачу Польщею нам танків, чи це погодження Олафа Шольца на передачу Німеччиною нам танків? Тут чи це стосується всіх взагалі, що Німеччина не заперечує взагалі за передачу танків німецьких танків Леопард-2 Збройним силам України? Так що тут давайте почекаємо розтолмачення цієї заяви. Так, але до але в будь-якому випадку, скажу так, що я передбачав, що до другого наступного Рамштайну у нас будуть танки. І так підраховували, десь ми повинні отримати близько 100 одиниць танків Леопард. Не гарантовано, що всі будуть Леопард-2, можливо, будуть і танки Леопард-1. Але там, до речі, виробник підготував партію 138 танків. Тільки виробник. І там є і перший, і другий Леопард. Це прекрасно. Якщо ми ще посилаємося деяку інформацію, ви про неї, що після Рамштайну, це не офіційно, але країни погодилися, навіть не назва всіх країн називаються, надати близько 100 танків. Що можуть робити на фронті 100 танків? Як це вплине на ситуацію? Це броньований кулак, це бригада. 100 танків – це танкова бригада. Танкову бригаду можна знести в будь-яку ділянку оборони і прорвати. Так що це дуже, дуже потужна сила. І для нас це буде, дивіться, от ми сьогодні, якщо ми так порахуємо, той пакет допомоги, який ми з вами обговорювали, але це ж ми обговорюємо відкриту частину, та, яка опублікована, там 4 бригади можна озброїти, це гарантовано. Там близько 140 одиниць артилерії, близько 134 танків гусеничних, 40 колісних, більше 1000 бойових броньованих машин, решту я там не рахую, десь 4 бригади гарантовано можна. Додайте сюди ще танкову бригаду, от вам фактично армійський корпус, який може виконувати завдання контрнаступальної операції. Тобто контрнаступ, як тільки танки будуть тут, успішний контрнаступ? Дивіться так, просто танки – це більше наступальна зброя. Вони в обороні теж допомагають, але все ж таки в наступі танк набагато ліпший для застосування, ніж в обороні. Справа в тому, що ми трошки забігаємо попереду, і ми треба, щоб не було потім розочарування. Справа в тому, що перший етап, який нам сьогодні предстоїть, це оборонна операція. І оборонна операція дуже серйозна, тому що ми очікуємо, як сказав наш командувач, генерал Залужний, ми очікуємо до 200 тисяч військо, яке Путін, можливо, спромагнеться виставити десь в березні місяці, орієнтовно. Генерал Залужний каже, починаючи з кінця лютого, а німецька розвідка дає нам взагалі квітень, тому беремо середину, березень. Нам в тому числі ця вся техніка і ці танки будуть потрібні для ведення оборонної операції. І, до речі, від цієї оборонної операції буде залежати подальший прогноз стосовно, ми переходимо в контрнаступ, або ми залишаємося в глухій обороні і накопичуємо, і знову починаємо накопичування резервів. Від цього дуже багато залежить. Тому сьогодні казати про контрнаступ, я розумію, що всі хочуть, і сам хочу. Але я би не поспішав, давайте спочатку розберемося з російським військом, яке може здійснити спробу повторного наступу в березні місяці поточного року. Коли говорять про цей наступ, всі експерти, з якими я спілкуюсь, говорять, там 100 тисяч виставлять, 200 тисяч, а наші апелюють, а у нас будуть там танки,
зброя, важка зброя, допомога Заходу зброєю. Мені кинулося в око, що порівнюють живу силу. Я не знаю, що там з боєкомплектами. І техніку просто. Ну, якось... Заліза проти м'яса. Я вам поясню, в чому суть. От я, розмовляючи і слухаючи те, що розповідають наші військові, то на сьогоднішній день техніки, броньованої техніки в російських військах дуже мало. В основному атакують в пішому порядку. Дуже, дуже обмежена кількість стала артилерії. Але перевага, до речі, досі зберігається. Десь до 1-2, 1-3 в середньому перевага на по кількості артилерії на російському боці. Але дефіцит боєприпасів все ж таки відчувається. Інтенсивність ведення вогню знижується. Але особового складу там тьма тьмуща. Вони пруть як таргани. І одна хвиля атаки зміняє іншу хвилю атаки. Ось в чому проблема. І навіть фізично дуже важко встигнути знищити таку кількість ворогів. Це щось схоже, як, ну, приблизно я би порівняв, як Жуков брав з Єлівської висоти в 45-му році, коли він 200 там, чи 300 тисяч поклав на одній ділянці фронту, тільки для того, щоб пробити дорогу на Берлін. От те ж саме намагаються, вони фактично закидують нас тилами, фізично закидують. Тому для нас техніка важлива. Ми намагаємося технікою компенсувати кількість особового складу, навченість і кількість особового складу. Пане Олеже, ви говорите про те, що закидають тілами. Це говорите про Бахмут, Соледар, чи ви маєте на увазі всі ділянки фронту? Ні, зараз це відчувається на Донецькому напрямку, тому що там фактично Донецький і частково Луганський напрямок. Це ті ділянки, де вони йдуть у наступ, намагаються йти у наступ. Саме гарячіше це Бахмут, Солідар і Авдіївка, от ці напрямки, ділянки, точніше, оперативного напрямку. І, до речі, у мене навіть виникає іноді, коли починаєш аналізувати ситуацію, у мене виникає навіть сумніви в тому, що Росія на березень буде готова до наступальної операції. Дивіться, на сьогоднішній день всі, хто прибувають особовий склад в Україну з Російської Федерації, мобілізовані, вони фактично йдуть в військові частини для поповнення втрат. Це перше. Друге, окремого формування там якихось новітніх полків, дивізій чи корпусів ми не бачимо. Росія не формує в глибині оборони, не формує ударного угруповання. І ще одне такий розвідпризнак, який можна взяти до уваги, це те, що вони вирішили, на сьогоднішній день є інформація, що Генеральний штаб Російської Федерації віддав наказ в кожному полку формувати по одному-два батальйону резерву. Розумієте, що вони роблять? Тобто вони розуміють, що танків і бронетранспортерів не буде, але особовий склад треба накопичувати для того, щоб він поповнював втрати. От три основних батальйони в полку, допустимо, мотострілецькі, да? І два резервних батальйони, які будуть просто поповнювати втрати цього полку. І таким чином вони намагаються заповнити територію, яку вони окуповують, заповнити особовим складом. Тому на сьогоднішній день вже більше 300 тисяч, говорить наша розвідка, знаходиться на території України. Так що подивимось. А формування такого груповання, як 100-200 тисяч, потребує часу. Навіть тільки на перевезення. Треба не один тиждень для того, щоб їх перевезти. Ми цього сьогодні не спостерігаємо. До лютого тиждень залишився. Залишився тиждень. Наступний Рамштайн, який називають авіаційним, теж відбудеться в лютому. А коли там танки? От, до речі, тут інформація падає в прямому ефірі. Це прямий ефір, я говорю для наших глядачів. Це актуально з приводу танків. Пропагандони кажуть, що Шольц прогнулся, Германія прогнулась, і такі прийняли рішення відправити танки, називають 14 танків. Це все цікаво, тому що завивання, чим гучніше на болотах, це означає, що, звісно, паніки нет,
танки они пощелкают, я сказав їх, це є архістратіг, или є стратег, он же Путін, і все таке інше. Але якщо от згадати, я недаремно кажу, тому що сьогодні починається 12-й місяць війни. Від ЗРК «Стінгер» до, зараз «Леопард», ми говоримо. До найліпшого танку у світі. Так, нам не вистачає F-16 для флеш, для такого комбо, це по-перше. І, але якщо серйозно казати, ну, щось на кшталт ракет. Я думаю, що «Атакмс». Дивіться, до речі, знову раз ми кажемо про онлайн інформацію, то сьогодні Юрій Ігнат, це речник у нас повітряних сил Збройних сил України, оголосив про те, що в Сполучених Штатах вже визначилися з типом літаку, який буде передаватися. Так що слова нашого міністра оборони Олексія Резніка про те, що наступний «Ронштайн», він, до речі, пройде в середині лютого, я думаю, що він буде ракетно-авіційним. Ну, не так, на мою думку, складається, що він буде ракетно-авіаційним. Тобто там то буде вирішуватися питання передачі літаків. На жаль, ми можемо тільки висунути припущення, це будуть F-15, F-16 або F-18, або А-10. Бородавочник дуже відомий в світі, один із найліпших штурмовиків. Ну, подивимось, що вони дадуть. Ну, те, що авіація і ракети, я думаю, так. А до того Рамштайна, я думаю, вже танки будуть на передньому краї. До речі, от в противажелі російським паблікам, жарт наших військових, вони просять німців не замальовувати хрести на башнях танків. Так, але дивіться, ну, авіація і ракети все підходить, звучить навіть красивіше. Після війни Україна вийде, я не знаю, найкращою екіпірованою армією Європи, можна буде порівнювати лише зі Штатами. Але це все потім. Якщо робити і згадувати, як Хаймерс влітку змінили, прорідили там склади, там де скупчення живої сили, ну це реально змінило перебіг війни. На що здатні, я намагаюся зрозуміти, у військовому розумінні аспекті от 100 леопардів? Ну, скажу вам так, що вони зменшать, в рази зменшать втрати наших військ під час ведення контрнаступальних дій чи контрнаступу взагалі. Це танки, які призначені для прориву оборони противника. І у них дуже висока живучість, дуже потужна вогнева міць, і вони будуть виконувати роль прикриття, як звичайні танки, роль прикриття нашої піхоти під час наступальних дій. Так що ось що вони можуть зробити. Вони можуть прорвати оборону російських військ на будь-якій ділянці, яку визначить Генеральний штаб. Щось у росіян протиставити цьому? Ну, скажу так, що згідно рейтинга, якщо брати, то різниця між «Леопардом» і Т-90 «Прорив», вона складає там 6 чи 7 позицій. «Леопард» на першому місці, там «Прорив», по-моєму, на сьомому, чи на шостому, чи на сьомому місці. Ну, скажу так, що в житті, ну, мабуть, набагато більше відстань. І на сьогоднішній день у Російської Федерації я би не сказав, що там є щось таке серйозне, що могло бути протиставлено саме «Леопарду». То навіть протитанкових ракетних комплексів третього покоління, таких як «Джевелін», що роблять вражають по принципу «пустив і забув», в Російській Федерації немає. Тому їм буде дуже складно боротися з танками типу «Леопард». Ми не знаємо всі нюанси кулуарних домовленостей, от повідомляли якийсь витік інформації, мабуть, був, що Остін там якось посварився з заступником або радником Шольца з приводу цих танків, що Байден нарешті вирішив дати 10 абрамсів, щоб розблокувати постачання леопардів від Німеччини, Україні. І абрамси, вони нам щось суттєво допоможуть, чи це лише там політична історія, ну 10, я так розумію, що це мало? Ну, 10 – це мало, але сам факт. Їх наявності – це більше іміджевий факт. До речі, «Абрамс» друге місце посідає після «Леопарду».
Єдина його особливість – те, що в нього газотурбінний двигун, і він в експлуатації складніший, і в обслуговуванні теж складніший. Ну, тим не менш, у нас теж були на озброєнні Т-80, я не знаю, залишились вони живі чи ні, але в тому числі і з газотурбінним двигуном. От. Ну, сам факт, що, дивіться, тут вже ми, на жаль, у нас немає власних резервів, і тут же ми збираємо зі всіх партнерів, ну, хто скільки може дати, і кожний десяток танків – це плюс в наші бойові можливості наших Збройних сил. Це нам великий плюс. Тому все, що будуть пропонувати, все треба брати. Ми з вами Навіть якщо сьогодні Еммануель Макрон прокинеться, до речі, він три умови там висунув. Одна з умов дуже мені сподобалась, така, знаєте, це пропозиція про надання танків, щоб їх не давати. Він сказав, що ми дамо леклерки французькі, але вони не повинні спричинити конфронтацію на лінії фронту. Вибачте, танки – наступальна зброя, і якщо ми їх отримаємо, то ми просто повинні будемо йти в наступ. А наступ – це завжди конфронтація. Ну, як так? Ну, я думаю, що він змінить свою думку і захоче, щоб десь хоча б рота танків «Леклер» повоювала на просторах України. Ми з вами, як міцні господарники, кажемо все вдома, все в сім'ю, все беремо, за все дякуємо, так. Все будемо використовувати. Ну, так, відставати там від такої спільної позиції, вже узгодженої Європи, Великобританії, Сполучених Штатів, не давати, якщо вже Шольц погодився, і це таке історичне. От, до речі, ви вважаєте, що F-16 або F-15 отримаємо, але я знаю, що пілотів дуже довго тренують. Вони вже мають проходити навчання? Ну, скажу вам так. Це у нас просто світла немає, я акумулятор підключаю, бо щоб питання вистачило. Дивіться, я нагадаю, давайте трошки озирнемося назад і згадаємо з вами, що перше, розмови про те, що наші пілоти навчаються в Сполучених Штатах, з'явилися ще в травні місяці минулого року. Десь на початку червня чи наприкінці травня декілька американських телевізійних каналів показали інтерв'ю з нашими пілотами. Мені ще сподобалась фраза одного з пілотів. Він сказав, коли його запитали, яка різниця між радянськими літаками і американськими літаками, він сказав, що це зовсім інша філософія польоту. Потім ми з вами спостерігали, що з 1 жовтня в оприлюдненому бюджеті 2003 року в його військовій частині було закладено 100 мільйонів доларів на навчання наших пілотів на зразки на літаки західного виробництва. В середньому підготовка, перенавчання пілоту, перепідготовка пілоту може складати від 6 до 11 місяців. Якраз сьогодні, ну, навіть якщо рахувати від там квітня чи травня, ну, десь ми на порозі закінчення навчань наших пілотів. Ну, це так, я збудував логічний ланцюжок. Відповідає він дійсності чи ні, ми подивимось, з'являться там в березні місяці, десь приблизно в березні, повинні з'явитися у нас наші пілоти на західних літаках. Я от згадуючи втрату росіянам флагману Чорноморського флоту «Москва», і вони ж казали, ну як так, країна, у якої немає флоту, ну Україна, вони змогли знищити флагман. І що для них буде означати поява в Україні винищувачів F-15 або F-16? Вони ж хизувалися своєю, ну, такою унікальністю в повітрі. Ні, ви знаєте, я навіть скажу так, що ми, не виходячи за межі України, фактично, ну, по-перше, зруйнували міф про неподоланну систему протиповітряної оборони Росії. Це перше. І друге, фактично, ну, ми пануємо у повітрі, навіть от таким от чином. Я думаю, що для них це буде, ну, ще один такий потужний іміджевий удар. Ну, витримає його Російська Федерація чи ні, ну, думаю, що пропаганда буде намагатися боротися з цим, але для них це буде, ну, фактично, я би порівняв, мабуть, з шоковим станом.
поява американських. Ну, по-перше, давайте подивимося, коли вони побачать тут танки західного зразку. Хто перший там приїде, Абрамс, 10 Абрамсів чи 10 Леопардів, ну, тут ми не вгадаємо з вами, там все залежить від логістики. Справа в тому, що і Абрамси, і Леопарди є у Польщі. І їх поява на території України – це, ну, справа декількох діб. Тільки логістики... Тобто, коли вони... Я розумію. Тобто, коли воно виявить, що леопарди вже в Україні, от-от, або ось там, от у там у куточку. Ну, я думаю, що російська розвідка буде знати. На жаль, вона працює непогано, треба віддати належне. І коли вони з'являться на передньому краї, вони будуть чітко знати. І от це для них буде вже реально. Сьогодні тільки політичні розмови, розумієте? Танк може приїхати завтра, а може і післязавтра. Але коли вони його побачать на полі бою, це буде зовсім інша реакція. Вони побачать чи відчують? От я про це кажу, про міць. Вони побачать чи відчують, як відчули хаймерси? Я думаю, що вони і побачать, і відчують. Справа у тому, що якщо леопарди з'являться, то це буде означати, що на цій ділянці фронту планується на контрнаступальні дії. Це 100%. І вони будуть це розуміти. Наскільки їх хватить їм витримки всидити в обороні, коли вони побачать на полі бою леопарди, ну, це вже питання часу. І це покаже бій. Ніхто тут передбачити не може. В будь-якому випадку вони будуть чітко це розуміти. А коли в повітрі з'являться F-16, чи там F-15, чи може А-10 з'явиться, який буде підтримувати наші наступаючі війська, от тоді в них буде ще один шок, і вони відчують його на собі. Що таке бородавочник, допустимо, якщо будуть А-10, що таке бородавочник в справжній бойовій роботі? Я хочу побачити, що таке бородавець, і побачити збоку. Ну, він таке прізвисько цей літак отримав під час в'єтнамської кампанії, тому що в нього двигуни видають такий звук, начебто хрюкає оце порося дике. А, тобто, коли там безпілотники десь жужжали, вони там в паніці втікали. Ну, до речі, безпілотники жужжачі, безпілотники у нас тільки мопеди, а решта безпілотників доволі тихенько летять. Особливо ті, які там в Енгельсі наробили шороху. До речі, сьогодні там інформація з'явилася, що аеродром не використовується в повсякденному житті. Можливо, вони будуть його використовувати під час підготовки і нанесення масованого ракетного удару, коли спромагнуться. Але сьогодні аеродром майже пустий. Аеродром не використовується, але в Чорне море вийшли авіаносці, мені здається. І це підготовка от стосовно масованого ракетного обстрілу. Вони готуються, вони накопичують. Чим вони можуть відповісти? Леопарди? Ну добре, вони будемо рахувати загалом абстрактно вже в Україні. Все рішення прийнято, вони будуть. Ніхто вже це не скасує. Там F-16, F-15... Днем раніше, днем пізніше, да. Ну це якось не впливає на ситуацію, якщо ми говоримо ґрунтовно. Чим вони можуть відповідати? Лише обстрілами. Обстрілами мирних міст. Вони вивели... Так, це цілком можливо. І, до речі, сьогодні була масштабна повітряна тривога по всій території України. І знову ж таки нам нагадали, що йдуть навчання, льотно-тактичні навчання на території Білорусі. Давайте так, в авіаносців Росії він немає. В них є там цей Кузя, який знає весь світ. Але вони навіть не можуть сьогодні приступити до його ремонту. Не тому, що немає грошей, а тому, що стан корабля такий жахливий, що вони навіть не можуть відв'язати його від пірсу. Він може опрокинутися і затонути. Тому це перше. Друге, так, до 12 кораблів знаходиться Чорноморського флоту, знаходяться в відкритому морі, але з них тільки 4 є носіями ракет «Калібр». Це один підводний човен і 3 надводних кораблі. Це такий стан був на ранок сьогоднішнього дня. І загальний залп цих 4 носіїв може складати 24 ракети «Калібр». Буде він чи не буде, тут дуже важко сказати. Ну, судячи з того, що сьогодні, от знову ж таки, повертаючись до Енгельсу, що опубліковані знімки і аеродром пустий,
Це говорить про те, що вони не готують ракет. Вони не будуть робити такі маленькі пуски там за рахунок, допустимо, тільки носіїв в Чорному морі. Ні, вони у них тактика застосування ракет завжди іде комплексна. Це повітря, це наземні ракети і це ракети морського базування. І вони як зазвичай з трьох боків, мінімум з двох, з Каспійського моря, з Чорного моря, там з повітря, тут з води, вони постійно атакують з декількох напрямків нашу територію під час масованих ракетних ударів. Тому я думаю, що поки не готові всі компоненти, вирогідність ракетного удару, масованого ракетного удару, буде дуже низькою. Повертаючись до зруйнованого міфу про систему протиповітряної оборони, минулого тижня бачили, як на різних будівлях, включаючи Міністерство оборони, встановлюють оці системки «Панцер» і все таке інше. Сьогодні почули десь на Валдаї біля бункера Путіна там. Я не знаю, скоро він буде кудись їхати, і за ним на тачанки будуть возити цю систему. Раптом що там, прилетить якийсь безпілотник, так само, як на Енгельс сьогодні згадували. Це взагалі так робиться? Що це таке? Ні, так не робиться. А справа у тому, що, дивіться, Російська Федерація, на мій погляд, ніколи не розраховувала, що в їх повітряному просторі може з'явитися ворожий об'єкт. І система протиповітряної, стаціонарна система протиповітряної оборони, принаймні, до речі, як і у нас до початку війни чи масованого вторгнення, вона, будемо так казати, вона була стара радянська, яку підтримують в технічно справному стані. І сьогодні, коли вони отримали бавовну там в Рязані, в Курській області, в Енгельсі, вони зрозуміли, що ця система не здатна протистояти сучасним зразкам, навіть не сучасним, а старим радянським зразкам. Тому що по деякій інформації, на жаль, неофіційні, в Енгельсі, вони кажуть, що в Енгельс прилетали радянські безпілотники «Рейс» і «Стріж». Це зразки там 70-80-х років. Тобто дуже старі і безпілотники, які не готувалися до подолання сучасних систем там протиповітряної оборони чи протиракетної оборони. І тому вони зрозуміли, що треба, особливо перед Новим роком, вони зрозуміли, що треба захищати Москву, хоча б Москву. Тому що це імідж, це було б як потоплення крейсеру «Москва», і якби вибух стався у Москві, хоч якийсь там, будь-якого безпілотника, це було б аналогічно в плані іміджевих втрат, в плані морально-психологічного стану не тільки армії, але й всього суспільства. І, до речі, вони зробили глибоко ешелоновану, комплексну протиповітряну і протиракетну оборону Москви. Перше, вони розмістили комплекси середньої дальності типу «Бук» і «Тор» навколо Москви, прямо на полях пороставляли, судячи з фото і відеоматеріалів, які викладають росіяни. Потім в самій Москві вони розмістили дивізіон С-400 або С-300. Там їх зовні дуже важко відрізнити. Причому використовували не тільки промзону, але і паркові зони для розміщення елементів цього комплексу. А потім вже останній штрих – це було тактичний рівень. А С-300, С-400 – це дальнього радіусу дії, до 200 кілометрів. А потім вже тактичний радіус дії до 5-7 кілометрів – це «Панцер-1С». І, до речі, є в інтернеті карта, хтось зробив, виклав, де точки, на яких дахах поставили ці комплекси. Так от ці три комплекси тричі перекриває, кожен з них перекриває територію Кремля. Ось що Путін захистився. І, до речі, «Панцер-1С», треба віддати знову ж таки належне, для боротьби з дронами він показав себе більш-менш ефективним комплексом. Тобто вони готуються наступати, знову Київ за 3 дні, але Кремль ми тричі перекриваємо. Так, але Кремль трикратно треба перекрити і захистити, тому що іншої системи протиповітряної оборони не існує. І ще в доказ цього можна сказати, вона може існує, вона не спроможна сьогодні забезпечити захист. Ось так. І в доказ цього можна додати те, що ці знімки, про які я казав, опубліковані з аеродрому Енгельс, якщо раніше
ну, в грудні місяці на цьому аеродромі базувалося до 20 стратегічних бомбардувальників типу Ту-95 «Ведмідь» або Ту-160 «Білий лебідь», то сьогодні там три Ту-95 справних, решта там металолом. Один розібраний Ту-95, два Ту-160, які не рухаються з місця взагалі, і один Іл-62М – це музейний експонат. Все, решта аеродром пустий. А вибачте, це одна з основних баз стратегічної авіації Російської Федерації. Я так розумію, війна буде завершуватися тим, що вони тричі або в 5 разів будуть перекривати цей бункер на Валдаї, казати, ну ми вам ще ого-го, ну, да, кордони відійдуть туди, да, ми ще не починали, ми зараз як розвернемося, ось, і взагалі. Що ви думаєте з приводу цих кадрових рішень, перестановок і з приводу самого Герасимова? Чи означає це, що партія там Суровікін, Пригожин, Кадиров остаточно програли, тому що ця кадрова, вертикаль, армійська, вона перемогла. Скільки не лили лайна, даруйте на Шойгу, на Герасимова. Вже їх ховали, потім вони з'являлися, що все їх Путін списав. Ні, всі сильні позиції вони залишили за собою. Скажу так, що, ви знаєте, я навіть, мабуть, і я теж помилявся в своїй оцінці. Справа в тому, що ми з вами говорили, я висловив припущення, що цей триумвірат вирости в великого дракона, триголового. Я маю на увазі Суровікін, Пригожин і Кадиров. Але, бачите, Путін зіграв, на мій погляд, Путін зіграв непогану шахматну комбінацію. Він використав Пригожина для того, щоб той зрушив з місця фронт. Щоб той здобув, ну, хоч якусь перемогу і дав поштовх для того, щоб військові почали рухатися і почали, ну, я би так сказав, викладуватися наповну. Потім він, коли, а для того, щоб Пригожин це міг зробити, він поставив Суровікіна, щоб той забезпечив виконання оцього воєнного завдання, яке Путін, скоріш за все, поставив Пригожину. Але Пригожин скористався не так, як гадав Путін. Він почав, він зрозумів, чи вирішив, що він схватив Бога за бороду. І він почав демонструвати, що він набирає політичну вагу. І тоді його просто списали. Просто йому вказали на його місце. До речі, є інформація, що йому навіть нагадали про те, що у нього там в Африці вже дуже багато справ. Там же ЧВК, його приватна компанія представлена в деяких країнах, де Росія має свої економічні, особливо економічні інтереси. От. І його просто засунули назад, звідки його витягнули. А система, державна система управління, оця державна машина, генеральний штаб, міністр оборони, Путін повернувся до неї, і сьогодні вони знов перехопили пальму першості. Дивіться, пропаганді наказано не згадувати про приватні компанії. Немає ніде в ефірі. Герої сьогодні Чук і Гек, це Шойгу, ну я так називаю з жартом Шойгу і Герасимова. От, вони герої. Солідар – це їх заслуга, це регулярні війська. Бачите, розворот на 180 градусів. І знову ж таки Путін віддає перевагу все ж таки системним діям Генерального штабу і його очільнику. Чи може спіткати Пригожина фізичне знищення? Все буде залежати від того, наскільки він розуміє знаки, які йому подають. На сьогоднішній день, мені, на мій погляд, йому дали один єдиний знак – закрий свій рот і займайся своїми ділами. Якщо він його не закриє, то він так може десь потрапити під автобус, чи там споткнеться десь і впаде, і може загинути. А якщо він повернеться на місце і перестане проявляти політичні амбіції і робити якісь там дурні заяви, ну, в політичному контексті, то він залишиться на своєму місці і, можливо, його навіть ще за це може Путін похвалити, сказати, ну, ти добра людина, ти все розумієш з першого слова. І тобі не треба силоміть щось двічі пояснювати. А до речі, от Герасимов і Шойгу, я думаю, що один і інший теж є інформація, вона неофіційна, але по чутках кажуть, що Путін дав дедлайн до квітня місяця
щоб захопити Донецьку і Луганську область. Дедлайн захоплення – це не повномасштабний наступ, про який ми говорили, це Донецьк-Луганськ, так? Це Донецька і Луганська область в адміністративних кордонах. От такі кажуть, що такий дедлайн Путін поставив Герасимову і Шойгу. Ну, щоб вони начебто як оправдали високе довір'я. От в такому контексті. І бачите, от я на сьогоднішній день те, що я казав, що ми не спостерігаємо поки формування ударного груповання на окупованих територіях, да? Вони резервні батальйони формують, вони насичують військами фронт. І дивіться, пам'ятаєте, як ми майже рік тому, в квітні 22-го року, ми очікували, що ось-ось почнеться оця епічна битва за Донбас, яка, на наш погляд, повинна була стати вирішальною битвою в цій війні. Але Російська Федерація тоді пішла іншим шляхом. Вони не зробили такого наступального прориву, спроби. Вони поступово нарощували наступальний темп і наступальні зусилля. І от ця битва, вона, будемо так сказати, плавно увійшла у війну. І фактично ми не відчували, так, збільшився натиск, ми навіть втрачали території, і вони тиснули, але от такого... Ну, окремої битви не сталося. І на мій погляд, ну, в мене складається зараз таке враження по ситуації, що тут вони можуть зробити те ж саме. За рахунок насичення резервів особовим складом, підтягування там резервів техніки і озброєння, вони можуть оцей наступальний, якщо правда, що дедлайн до квітня місяця по Донецькій і Луганській області, то вони можуть просто от плавно нарощуючи зусилля, перейти до наступальних дій. Інтенсивність боїв, вона буде, на вашу думку, в квітні як вирішальною? Тому що казали, що може бути два вирішальних таких моменти. Або спроба там на Крим, Мелітополь, Крим, або це, звісно, Донецьк. От, на вашу думку, пріоритетніше, я так розумію, зараз залишається все ж таки Донецька, Луганська області? Так, це можна визначити пріоритетним. Чому? Тому що Путіну ж треба продати якусь перемогу. А одна з цілей цієї операції була заявлена саме захоплення Донецької і Луганської області в адміністративних кордонах. Як вони кажуть, звільнити так звані ЛНР і ДНР. Хоча, до речі, вони вже, ну, вони таке враження, що росіяни саме заплуталися в їх статусі, тому що вони ж начебто їх включили до складу Російської Федерації і навіть Конституцію переписали. Ну, от принаймні, я думаю, що це головне завдання, тому що цією війною командує Путін, командує політики, не військові. Навряд чи вони його там переконають на щось інше. А інших варіантів на сьогоднішній день я не бачу. Дивіться, форсувати Дніпро – це просто нереально на сьогоднішній день. Влітку можливо було би. Луганська область – ну, можливо, якщо вони в Білгородській області накопичать війська і спробують там з боку Валуєк зайти нам у фланг вздовж Оскольського водосховища. Ну, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо там формування ударного груповання. А його там теж треба зібрати десь 30, ну, принаймні, хоча б 30-40 тисяч. До корпуса треба зібрати, щоб воно було ефективно і могло виконати завдання. Його немає. Насичення військами лінії фронту, так, воно відбувається на сьогоднішній день. Збільшення тиску, наступального тиску на ділянці на Донецького оперативного напрямку, так, воно відбувається на сьогоднішній день. Тому можна зробити висновок, що да, Донецький напрямок залишиться головним, і вони там будуть намагатися просуватися вперед. І я переформулюю в контексті таких двох головних політичних течій. От вирішальні битви, наші редактори підписали, а я запитаю про вирішальну поразку, якою може бути, тому що Сполучені Штати і Великобританія, от за оцінками аналітиків, вони прагнуть за повний розгром військовий і дуже швидкий Росії. Шольц, ну, давайте якось так обережненько підповземо, тут може буде один танк. Ну, тобто, коротше, вони за м'яку поразку Росії. Якою в контексті... Макрон за збереження обличчя Путіну. Да, і все почуття, це ніяк, да, поговорити, договорити з ним не може.
Тобто вирішальною поразкою якої буде? Що ми і не помітимо, що Москва розвалилася? Чи все ж таки це буде виглядати, ну, першим варіантом? Ні, без наших зусиль ми нічого не зробимо. Справа в тому, що оця оборонна операція, до якої я сказав, що ми готуємося зараз, не то, що треба, ми готуємося. Я бачу подіям нашого генерального штабу по вислову головнокомандувача генерала Залужного. Я розумію, що ми ретельно готуємося до цієї. Справа в тому, що підсумок цієї операції буде і буде, або це буде кардинальна поразка Російської Федерації, або війна може прийняти затяжний характер, в тому числі з втратою нами території. От я так розумію, що і ми, і Захід, і наші партнери всі сподіваються на вирішальну поразку Російської Федерації в цій спробі провести наступальну операцію. Справа в тому, що якщо вони програють, вони вже третю хвилю не зберуть. Розумієте, от те, що вони сьогодні мають, вони будуть намагатися використати на полі бою, а наступна хвиля не прийде, тому що суспільство буде розчаровано ходом цієї військової кампанії, тими шаленими втратами, які ми повинні їм нанести. Ми повинні їм нанести, тут погоджуюсь, з приводу суспільства, ну це окрема тема для дискусії, я тут дуже погано оцінюю. Ну, погоджуюсь з вами, так, да, я розумію, про що ви, соціологія там дуже погана, і просвіту там, ну, побачити дуже важко. Я не можу не запитати, да, я не можу не запитати з приводу повідомлення CNN, що союзники радили залишити Бахмут, щоб скоротити втрати і переключитися на інший напрямок. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, вони вже відкликали свої слова назад. Наскільки я розумію, Інститут вивчення війни вже сказав, що Бахмут – це оборонна стратегічна операція. Справа в тому, що у нас на сьогоднішній день, дивіться, у нас є ще запасний варіант, який ми не використовували. Це річка Бахмутка. І оця річка є природною перепоною в плані створення оборонного рубежу. І якщо вже буде критична ситуація, то я так розумію, що наші війська просто відійдуть на інший берег цієї річки і сядуть у глуху оборону. Але на сьогоднішній день, судячи з дій генерального штабу, нашого генерального штабу, я розумію, що поки є можливість наносити максимальні втрати російським військам, ми будемо наносити. В Бахмуті у нас, до речі, ситуація більш-менш контрольована, вона важка, дуже важка, але вона контрольована. І там ми утримуємо позицію. У нас ситуація гірша, ніж Солідаром і Бахмутом, і в самому Солідарі. Там, так, ми поступилися доволі значною кількістю територій. А поступилися, і далі як розвивається ситуація? А далі ми утримуємо. Ми на західних околицях Солідару, ми, до речі, досі ведемо бойові дії. Ми постійно наносимо вогневе ураження станції «Сіль», залізничної станції. Вони, до речі, вони пригнали туди залізничні війська і намагаються її відновити, щоб підвозити боєприпаси, техніку, особовий склад. А ми чекаємо. Тільки вони покладуть рейки, ми наносимо вогневий удар. Так що там на сьогоднішній день, навіть незважаючи на територіальне посування лінії бойового зіткнення на західній околиці Солідару, на сьогоднішній день не можна сказати, що Солідар повністю контролюється російською стороною. Ні, у нас вогневий контроль фактично на всій території Солідару. Це правда, що вони не лише ЧВК «Вагнер» туди зігнали, але й там Міноборони, ну вже офіційно як. Є. Так, дійсно правда, вони туди підкинули десантників. І, до речі, вони підкинули туди десантників, туди і на Кремінно. От це дві такі ділянки, які вони хотіли підсилити. Але сталася така дивна річ. Справа в тому, що мобілізованих нагнали дуже багато на сьогоднішній день, і в тому числі на цих ділянках. Що роблять кадрові російські воєнні? Вони відправляють на передову мобілізованих. Самі сидять в другій лінії оборони. І іноді навіть трапляється так, що коли атакують наші позиції оці найманці з приватних компаній, вагнерівці, то військовослужбовці кадрові не втручаються в цю атаку. Вони спостерігають, як ми нищимо ці приватні військові компанії.
А пане Олеже, наостанок не можу запитати. У вас модель винищувача F-15 або F-16 є? Ні, моделі немає. Ну, я до того, знаєте, що символи, вони якось зрозумів. Притягують. Так, на наступну передачу, так, добре, я поміркую над цим і, можливо, придбаю таку модель і поставлю тут. Тому що це настільки було сьогодні символічно. До речі, оцей ведмедик – це Берлінський фестиваль Бієнналі. Це от символ Берліну. Серйозно? Так. Ну, Берлінський ведмедик? Він звідти привезено. І леопард, як вони повпливали крізь простір на Шольца? Ну, можливо. Ведмедь знайшов спільну мову з леопардом. Жарти жартами, але слухайте, ми мусимо якось жити далі, радіти життю, ну і, власне, рухатися до перемоги. Дякую вам дуже за ефір. Будь ласка. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами. До нової зустрічі. Я вам дякую за підписку, за увагу. Ну, пока-пока. Давайте вже заставку. Шановний пане президенте, шановні гості, шановні журналісти, команда президента, я радий вітати в Києві справжнього друга України.